Лайв-студія на сьомому каналі триває. Для вас працює Ольга Голодова. Я вас вітаю. Володимир Зеленський підписав закон про допомогу із часткового безробіття на карантині. Згідно з документом, допомога також передбачена за умови хвороби або надзвичайної ситуації в Україні. Про це говоримо з нашою гостею в нашій студії Світлана Помукчинська, заступниця начальника відділу сприяння працевлаштуванню Одеського обласного центру зайнятості. Ми вас вітаємо. Світлано, згідно з законом, Кабмін отримує право визначати порядок надання допомоги із часткового безробіття на період карантину, надзвичайної ситуації, розмір, строк надання. Що таке часткове безробіття, як це визначається? Ну, тут варто зазначити, що законом про зайнятість населення передбачено допомогу по частковому безробіттю вже з дня прийняття, ну, майже такого закону. Він вже діє багато десятків років. І таку допомогу по частковому безробіттю, вона виплачується фізичним особам-підприємцям, а також людям, які працюють на великому підприємстві, не лише ОФОПів, і тимчасово, в зв'язку незалежних від них причин, не можуть виконувати цю роботу. Для прикладу, у нас досить активно користувалися цією допомогою і отримали цю допомогу у 2020 році, після того, як було запроваджено карантинні заходи, так. І деякі підприємці вимушені були частково призупинити свою діяльність. Такою допомогою скористалося близько 13,5 тисяч підприємців, а також працівників, які працювали на підприємствах. З них близько 7 тисяч фізичних осіб-підприємців. Сам на себе, я як зареєстрована як ФОП, теж мала право отримати таку допомогу. Сьогодні от підписали оцей закон, те, що ви анонсували. Там йде деякі відмінності складання звичайного порядку виплати цієї допомоги. Він також був передбачений законом про зайнятість раніше. Там йде відмінність така цікава, що ця допомога по частковому безробіттю буде виплачуватись не лише у період ковіду, який сьогодні є, а у період інших інфекційних хвороб, а також надзвичайної ситуації. Те, що ми і вже проговорили з вами. Давайте почуємо думку ще одну. Інна Кравчук, член платформи громадянського суспільства «Україна», є з нами на прямому зв'язку. Інно, ми вас вітаємо. Доброго вечора, студія. Інно, чи чули ви про таку програму і як користуються бізнесмени в Одеській області нею? Так, я чула, що щодо цього законопроекту. Ми також знаємо, що на протязі 2020 року також нараховувалися виплати по безробітним. Це були ті моменти, коли нараховувалися людям, які були звільнені згідно карантинних умов або втрати роботи, втрати об'єму роботи через карантин. Тому сьогодні цей законопроект був доповнений лише тим, що будуть нараховувати не лише по карантину, а інших санітарних або епідеміологічних стосунків, які можуть виникати на Україні. Насправді цей законопроект, як і минулі, вони більше всього стосуються тих людей, які застраховані. Тобто це мається на увазі, що люди повинні офіційно працювати в компанії і вони повинні бути звільнені згідно тих чи інших офіційних причин. Тому для цього роботодавець зазвичай, наприклад, в прошлому році надавали справку зі свого підприємства, що робітники були звільнені. Але зачастую, я вам скажу, на досвіді, що підприємці звільняли без опису, що згідно карантину або згідно втрати доходів підприємства, були добровільні, так сказати, звільнення, тому що не було недостатньо коштів, аби отримувати заробітний фонд, тому звільнялися без приписки. А це були дійсно втрати для звичайних людей, які могли б отримати там як 8 тисяч гривень компенсації,
зараз компенсацію, яку пропонують. Але давайте будемо відверті, що взагалі виплата по безробіттю, вона становить близько 1000 гривень. Тому сьогодні вижити на 1000 або 8, яку давали під час пандемії наприкінці 2020 року, це, звісно, дуже малі кошти, на які може отримати людина, яка взагалі не працювала. А та, яка працювала, воно вираховується згідно її заробітної плати. Але ще раз хочу зауважити, що, на жаль, законопроекти виглядають дуже оптимістично, а насправді вони дуже обмежені для людей, які звільняються або які були звільнені без особистого припису або з позначенням цих умов. Почули вас, дякую за вашу думку. Спасибі, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. Інна Кравчук, член платформи громадянського суспільства «Україна ЄС», була з нами на зв'язку. От почули, що не суттєво, так, це підтримка. І я хочу декілька цифр назвати. Згідно з даними дослідженнями, станом на 1 січня 2021 року, за 9 місяців дії програми, ну сьогодні вже 10 місяців, виплат з часткового безробіття не скористалися менше 2% усіх зайнятих в економіці. 197 з хвостиком тисяч найманих працівників та 185 тисяч, майже 186 ФОПів. Це інформує Центр економічної стратегії нас. Йдемо далі. Згідно з даними Державної служби зайнятості, за рік в Україні рівень безробіття підвищився на 33% і станом на січень 21-го понад 485 тисяч українців не мають роботи. Це загальноукраїнські такі є дані. На якому рівні рівень безробіття в Одесі і в Одеській області? Останні дані, які в нас є. Статистичних даних за 2020 рік ще немає. Держстат ще не... Так. Рівень безробіття в Україні, в тому числі в Одеській області, його ще немає, тих даних. Зріс він на 33% чи ні, тут важко сказати, тому що він всього складав 6,7, а потім виріс до 9%. Тут я б хотіла ще сказати по поводу реєстрації. Звичайно, у 2020 році реєстрація зросла на 10,5 тисяч, це майже на 30% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ми розуміємо, що це зумовлено карантинними заходами, епідемією і, звичайно, трошечки таким спадом в економіці. І хотілося б з вашого дозволу звернутися щодо пані Ірини, яка анонсувала говорила свою думку, виказувала стосовно дійсно 1000 гривень отримують особи, які є не застраховані або які працювали нелегально і не мають страхового стажу більше ніж 6 місяців. Отже, мають менше, ніж 6 місяців, або не мають зовсім. І тому дійсно це є тисяча... Страховий стаж, офіційно зареєстрована особа, так, працівник, яка має... За яку сплачується, так, єдиний соціальний внесок, так, рахується в пенсійний фонд, страховий стаж і так далі. Тому, дійсно, я погоджуюсь, 1000 гривень – це може і мало, це мало, я так розумію, сьогоднішніх наших витратах, в кого, які вони є. Але ми самі прекрасно розуміємо, що людина, як люди, коли під час карантину зверталися, які не працювали 15 і 20 років, які мають відповідні навики. І ми з вами розуміємо, що ця людина працювала нелегально. Раз вона вміє, має навики там столярці, лицювальник, плиточник і так далі, і так далі. Він працював десь на будівництві, десь і не оформлював свої стосунки ні з роботодавцем, ні з ким іншим. І ми розуміємо, що ці люди самі себе таким чином як обмежують в отриманні цієї допомоги. Це тут говорила пані Інна стосовно два види допомоги. Так. Це допомога по частковому безробіттю, де людина не звільняється. І говорила, що... Просто обмежують її часи роботи, правильно? Так, скорочується тривалість робочого дня, робочого тижня і так далі. І за ці часи держава компенсувала цю заробітну плату. Та вона може була не в повному обсязі, без преміальних якихось надбавок чи ще щось, але в основному, як оклад, держава компенсувала. Ось ця допомога називається допомога по частковому безробіттю. А іншу допомогу, про яку говорили в розмірі 1000 гривень, це допомога зареєстрованим безробітним, для яких на ринку праці відсутня підходяща робота.
Це зовсім і різні види допомоги. Тут вже ще працюючим особам, а тут вже є особи, які втратили роботу. І наскільки я знаю, що в кодексі, в законі про працю не внесено, і я не знаю, чи є така потреба вносити відповідну статтю звільнення, що звільнений в зв'язку з карантином. Може, з часом вона і буде актуальною. На даний момент ніяких змін до кодексу законів про працю немає. І люди звільняються за власним бажанням, за згодою сторін. Для прикладу, навіть скорочених було мало, тому що у період карантину теж діяло відповідні норми законодавства, де скорочувати лише у разі реорганізації чи ліквідації підприємства. І тут хочеться зазначити, що саме в цей час були внесені зміни до законодавства, де особам, які звільнені за власним бажанням, допомога по безробіттю виплачується з першого дня реєстрації в службі зайнятості як безробітної. Що це означає? До карантину норма закону говорила наступне. Особа звільнюється, статус безробітного надається протягом 7 календарних днів. І якщо є підходяща робота, людина відмовляється, то особі статус безробітної не надається. Сьогодні це зовсім кардинальна зміна на ситуацію. Я звернулася, не дивлячись на те, що для мене є підходяща робота, мені надається статус і призначається допомога по безробіттю уже з урахуванням страхового стажу чи без його урахування, це вже залежить індивідуально від людини. З першого дня. А до карантину діяла допомога по безробіттю відкладалась на перші 90 календарних днів. Отже, допомогу по безробіттю вже сьогодні може людина отримати, коли зареєстрована як безробітна з першого дня і статус безробітного так само. Світлана, давайте зробимо паузу. І я хочу нагадати, що ви можете телефонувати до нашого ефіру, писати нам на Viber, телефони є на екранах телефонів. І відповідайте, будь ласка, на наше запитання. Чи маєте ви постійну роботу? Так, ні. Якщо є якісь труднощі, також дзвоніть нам і розказуйте свою історію. А ще ми почуємо зараз думку Геннадія Чижова, президент Південно-Українського центру етнічних і політичних досліджень ЛАД. З нами на прямому зв'язку. Геннадій, ми вас вітаємо. Да, добрий вечір. Геннадій, ось до вас ми включали Інну Кравчук, і вона казала, що допомога для бізнесу від держави, вона не надто суттєва. Чи, на вашу думку, чи така допомога частково безробітним на карантині, вона суттєво відчутна? Ну, це, чесно говоря, більше моральна допомога, якщо брати в абсолютному денежному змірені, так? Да? Но, тем не менее, это очень современный такой шаг, я считаю, сделан. Я очень удивился, что принят такой закон, и он подписан вчера был. Соответственно, есть большая надежда, что мы пошли по такому цивилизованному, не знаю, мировому, европейскому пути, когда человек уже будет защищен с первого дня. А вот как он получает статус такого человека, который потерял работу, или хотя бы приостановка произошла работы, или даже частичное сокращение рабочего дня – и он уже, получается, может обратиться, и вот в течение 90 дней, получается, он может обращаться. Но все равно, тем не менее, когда документы будут оформлены, он получит денежную такое вспомоществование. Хотя, конечно же, скорее всего, оно будет на возвратной основе. Это уже другой разговор. Это будет механизм отработан кабинетом министров, как, скорее всего, работодатель будет эти деньги потом высчитывать, ну, удерживать зарплаты. Но, тем не менее, приятно, что какая бы ни была сложная всякая ситуация, и когда бы он ни обратился, в итоге он с первого дня будет получать эту компенсацию, ну, за то, что потерял работу. И еще очень что приятно, что расширили перечень случаев для получения вот этого пособия, помощи, вернее, не пособия, а помощи, когда уже не только в связи с карантинными ограничениями и проблемами, оно и с чрезвычайными ситуациями другого характера, а также в случае, когда какое-то заболевание иное у человека. Это очень серьезная социальная защита, я вам скажу. Я просто восхищен действиями руководства, в данном случае Верховной Рады, которая такой закон приняла. Дякую, почули вас. Дякую за думку. Геннадій Чижов, президент Південно-Українського центру етнічних і політичних досліджень ЛАД, був з нами на прямому зв'язку.
Світлано, я хочу, щоб ви розказали про так середній портрет тієї людини, яка приходить сьогодні з роботою. Ви в 15 років, наскільки я знаю, так, працюєте в обласному центрі зайнятості. Які тенденції з роками ви помітили? І от саме в період пандемії, вже завтра рік, як ми живемо в цьому в такому колапсі, так, медичному і в такому стані суспільства неспокійному? Ну, порівнюючи ще 10, ми коротенько про дисбаланс на ринку праці. Так, він є так, завжди, так? І цей дисбаланс, він хитається. У період, звичайно, карантинних заходів, от сьогодні він трошечки збільшений до 2000, після 2011 року він зменшився. Так? Що таке дисбаланс? Це коли не вистачає роботодавців, а також фахівець, який довго працює на роботі, та якісь додаткових якихось навиків, підвищення кваліфікації, його можна виправити в основному підвищенням кваліфікації працівника, який працює, а також от безробітного населення, яке звернуло до центру зайнятості. І от ви спитали, ще до 2011 року у нас була проблема, я вже говорила раніше, з токарями і з професіями, які робітничими професіями, так, яких дійсно була проблема. І сьогодні вже цієї проблеми нема. І вона є, звичайно, але не така суттєва, такого от ахового стану, який був раніше, такого немає. Це сталося за рахунок того, що служба зайнятості в тому числі почала організовувати навчання, підвищення кваліфікації, стажування на робочому місці для таких осіб, як і під замовлення роботодавця, так і зареєстрованих безробітних. Це ж стосовно змін, які відбулися. Дійсно, як і раніше, сьогодні є потреба в робітничих кадрах. І чим ми якби долаємо цей і дисбаланс, і також вирівнюємо ситуацію на ринку праці, для того, щоб виконати, як кажуть, основну свою місію, як кажуть, основну свою функцію, це сприяти в працевлаштуванні, забезпечити потреби роботодавця та сформувати ринок праці як такий. Отже, як і стосовно підприємницької ініціативи, так, те, що говорили, у нас з 2007 року служба зайнятості почала організовувати і надавати допомогу по безробіттю одноразово для організації підприємницької діяльності. І для прикладу, у 2007 році таку допомогу отримували близько 2-3 тисяч безробітних на рік, я говорю за рік. Сьогодні ця допомога мінімальна, тому що ми бачимо, що безробітні вони також прораховують ризики, які сьогодні є в економіці. Звичайно, така допомога також сьогодні є, але в набагато менших обсягах вона видається, така допомога. І так, середній портрет ось тієї людини, хочу почути від вас, хто ж приходить шукати роботу сьогодні? Ну, ми прекрасно розуміємо, для прикладу, 50% – це найпростіші особи з найпростішими професіями, 50%. 13% – це особи без професії зовсім. І решту – це особи з вищою освітою. Сьогодні у нас на ринку праці багато зареєстрованих, звичайно, ми розуміємо, з метою укрупнення районів, фахівців, державних службовців, які з адміністрації, яких скорочені або ще будуть скорочені. Їх багато на ринку праці. Трактористи, які залишилися ще з тамтої осені, майже, ну, хто тимчасово працевлаштовувався на який період. Це водії, медпрацівники, звичайно, вчителі, вихователі, підсобні працівники і так далі. От ринок праці, він такий досить різний. Населення, якби шукачі роботи, зареєстровані безробітні, за різними професіями. І сьогодні варто зазначити, що дійсно на фоні того, що зменшилась кількість вакансій, за реєстрації вакансій в службі зайнятості, збільшилась кількість безробітних, роботодавець може сьогодні в достатку відібрати собі ті кадри, які йому необхідні, яких не потрібно навчати, які вже сьогодні готові до роботи, приступити і здати, і з першого дня, що називається, виконувати свої посадові інструкції. Скільки людей на місце виходить? 8-9, ви казали, так? Сьогодні навантаження на одне робоче місце 8 осіб. Ну, це якби одна із приємних новин, тому що ще місяць назад це було 9 осіб.
також трошки зменшується. Зменшується за рахунок того, що дійсно реєстрація осіб, темпи реєстрації зареєстрованих безробітних в службі зайнятості сповільнюється, а реєстрація вакансій збільшується. Для прикладу, ще в січні, коли був локдаун, коли більш так і січень він такий більш святковий місяць. Був в день, можна спостерігалася реєстрація вакансій близько 90. Сьогодні це вже 115-120 вакансій в день реєструють в Одеській обласній службі зайнятості. Не лише по місту Одесу, а по Одеській області в тому числі. Це теж позитивна тенденція, я так? Я теж вважаю, що позитивна. Скажіть, який топ професій взагалі? Куди пошукачі роботи хочуть влаштуватися? Ось що в топі у вас? Трійка чи п'ятірка? Ну, сьогодні вийдемо з потреби. Хто, кого сьогодні шукає роботодавець? Звичайно, наш сільськогосподарський регіон – це трактористи, машиністи, агрономи, що от особливо останні два тижні збільшилась кількість реєстрації вакансій, агрономів, робітники, які готуються до сільського господарства, це механіки. Ще таке досить цікаве об'єднання територіальної громади набирає державних службовців також собі. Для прикладу, в Кілійському районі є така торгова марка «Кілія», ми знаємо, товариство «Титан» набирає експедиторів, бухгалтерів, кухарів і так далі. Ну і в основному от в лютому досить активно працював Кодимський район, набирали сільськогосподарських працівників для підрізки галузок дерев. Саме був коли мороз, це саме сприятлива погода для підрізки дерев, і багато працівників некваліфікованих були працевлаштовані саме до сільськогосподарських підприємств, які займаються, обрізають сади і так далі, для того, щоб отримати урожай і прибуток. Скажіть, а ви помітили тенденції якось з карантином? Перелаштувався бізнес? Можливо, якісь нові пропозиції з'явилися, яких раніше не було? Якісь професії вже віддалилися, а якісь нові вимоги у бізнесу тепер? Ну, ви знаєте, в такий період, коли така була важка економічний трошки стан, та бізнес особливо він перелаштовується одиницями. А насправді він трохи звужується, йде вивільнення, звільнення йде так. І так далі. Ми очікували, що сезон, наш одеський сезон морський, він запрацює, як кажуть, наповно, на всю мощність, як кажуть, але цього не сталося. Все ж таки бази набирали офіціантів, барменів, покоївок, але менше. І тут не відбулося, що там якогось підлаштування. У нас ж тільки недавно прийняли закон про надомну працю, про дистанційну роботу, де можна вже там, тут окремо така тема досить цікава. І щоб так змінилося, він кардинально? Ні, нічого не змінилося, на жаль. Зменшилась кількість подання вакансій і, звичайно, зменшилась кількість працевлаштування. На жаль, у нас менше півхвилини. Я хочу, щоб ви сказали, куди можна звертатися. Я почну, що є сайт Одеський обласний центр зайнятості. Покажіть, будь ласка, головну сторінку. Тут ви можете пройти тестування, знайти роботу. Надаю роботу, персональний кабінет. Тут є всі клавіші, так, клікайте, будь ласка, заходьте, знаходьте адреси і телефони, хочу від вас почути. Кажіть, куди звертатися? В Одеській обласній службі зайнятості близько 24 філії Одеського обласного центру зайнятості, 5 базових центрів зайнятості. Інформацію всю можна отримати, як ви правильно апелювали до сайту. В соцмережах, у Фейсбуці нас філій базових центрів зайнятості багато. Можна задати запитання, консультацію онлайн, а також за питаннями, які стосуються щодо реєстрації безробітних, можна звертатись на 705-12-84 – це відділ організації сприяння працевлаштуванню Одеського обласного центру зайнятості, де вам нададуть кваліфіковану консультацію, роз'яснення та допомогу. Дякую вам, що завітали до нас в студію. Підводимо підсумки інтерактиву. Чи маєте ви постійну роботу? 78% проголосували, що так, ні, 22%. Ось такі результати. Світлана Помокчинська була гостею нашої студії, а далі Олександр Дементєва з останнім випуском новин з Одеси. Олександр, я тебе вітаю.